Із особливим візитом до Черкас завітав вуличний музикант. У середмісті 11-річний барабанщик Давид дав сольний концерт, аби зібрати кошти для свого тренера, який став на захист батьківщини. Про те, як маленький ударник перетворив хобі у допомогу Збройним силам, дивіться далі. Українські та світові хіти виконує Давид Кібукевич із Кропивницького. Каже, у такий спосіб збирає на прилад нічного бачення для тренера з таеквондо Віктора Тихоненка, який зараз на передовій. Справу почав, щойно наставник став на захист держави. Це мій тренер, який мене тренував 6 років поспіль, без перестанку. Я йому дуже вдячний за це. Я хочу, щоб він також був вдячний за те, що я роблю. І він зрозумів, що все, що він робив для мене, і не тільки це, було не зайве. Музикант розповідає, грає на барабанах 3 роки, а гастролює не лише у рідному місті. Я волонтерю на вулицях міста, не тільки свого, а як ви бачите, і вулицях Черкас, вже барабани на вулицях Кривого Рогу та ще планую в Одесі. Встановлювати і розбирати інструменти допомагає батько Анатолій. З його слів, збір не перший, а волонтерять уже 2-й рік. Торік зібрали на пікап для 79-ї десантно-штурмової бригади. Давида ми підтримали, ми ще в минулому році, в нього було бажання просто грати, але ж розпочалась війна. Війна розпочалася, і ми для того, щоб не просто грати, але й допомагати з нашим збройним силам, ми вирішили все-таки збирати для наших збройних сил. Коли ми можемо, ми тоді і виступаємо, і даємо якісь величні концерти для того, щоб збирати кошти. Тому я думаю, що у нас все дається. Прилад, який хочуть придбати, врятує не одне життя, додає пан Анатолій. А Давид звертається до небайдужих із проханням допомогти закрити збір. Я звертаюся до глядачів з проханням допомогти нам, допомогти ЗСУ та наближати нашу спільну перемогу. Бо якщо ми не будемо допомагати тим, кому зараз дуже тяжко, та хто бореться за наші життя, то перемога може і прибуде, але дуже-дуже не скоро. Зі 120 тисяч зібрали вже майже 80. Реквізити та QR-код ви бачите на екрані.